Так, добрий день усім, хто нас буде слухати в цей нелегкий час, а можливо і після цього нелегкого часу, бо я, мабуть, не планую це відео прибирати, воно вже, мабуть, там буде. Значить, сьогодні ми з вами поговоримо про другий семестр, третє практичне заняття. Так, значить, я знову ж таки, от ми казали, щоб воно менше тягнуло трафіку інтернету, я своє відео зараз прибираю, от, і включаю демонстрацію екрана, практичне заняття, от те, яке у нас є на, воно буде на сайті моєму. Так, і ще, значить, можливо, там десь будуть помилки, але ми тоді по ходу будемо їх виправляти, якщо в розв'язці будуть помилки або ну, дрібні, то будемо виправляти, я потім у цьому печатному друкованому файлі виправлю. Значить, переходимо до практичного заняття номер 3 поверхні другого порядку. А що у нас сьогодні, ну, якщо все буде добре, то 8 задач, які виносяться на аудиторні заняття, і поїхали до їх розв'язки. І так, задача перша – визначити тип лінії перетину поверхонь площинами 0 плюс мінус 1 х, y, z. Значить, оце те, що ви зараз бачите, це для того, що ми будемо робити, якщо буде в аудиторії заняття, а щоб, ну, от воно буде приблизно відбуватись таким чином. Зараз я, щоб не витрачати час, от декілька прикладів покажу, а решта ми вже подивимось на відповідь, як воно буде, і тоді вже будемо дивитися, да? Значить, дивимося, ось, наприклад, оцей перший квадратик, да, перший прямокутничок, х дорівнює нулю, і от маємо 2х квадрат плюс y квадрат мінус z квадрат дорівнює 1. Якщо x дорівнює 0, підставляємо сюди x дорівнює 0, отримуємо рівняння яке? Y квадрат мінус z квадрат дорівнює 1. Да? Значить, це у нас буде гіпербола на площині OYZ. Тобто це те, що ми мали зробити. Да? Значить, якщо у нас, оскільки у нас x квадрат тут входить степень, x сходить в парному степені, то байдуже, що плюс одиниця, що мінус одиниця. Значить, можемо підставити, значить, тут буде 2 плюс y квадрат мінус z квадрат дорівнює одиниці. Да? У нас виходить y квадрат мінус z квадрат дорівнює мінус одиниці. Тобто ця гіпербола, це буде також гіпербола, але вона вже буде спряжена до цієї гіперболи, яка була у нас в попередньому прямокутничку. От, так, да, нам, мені сьогодні допомагає Оксана Валентинівна. Оксана Валентинівна, питання є? Ні, нема. Немає. Так, так, ну, питання таке, чи треба ще щось пояснювати, чи можна одразу до відповідей тут перейти, показати? Ну, зрозуміло, що підставляється значення, так, тобто до відповідей. І визначається крива другого порядку. Тобто тут нічого такого, я сподіваюся, немає. Так, очищуємо і прибираємо. Значить, ось у нас табличка з відповідями. От. Значить, оце пара хрестик прямих, це пара прямих, які перетинаються. Ну, це вочевидь. Да? Значить, що тут такого ще? От порожня множина тут. Да? Чому це порожня множина? Ось порожня множина. Бо від'ємна мінус один. Да, бо там сума квадратів дорівнює мінус одиниці. Ну, це так зване уявне коло. Ну, от, але оскільки ми ще, скажімо так, ми комплексні не розглядаємо, ми тільки дійсні числа, значить це для дійсних чисел порожня множина. Тобто дійсних розв'язків немає. Ну, що останнє? Ось тут? Ось тут, так. Така гіпербола, ми просто ділимо все на мінус 2.
і отримуємо так, зрозуміло, так. Рівняння гіперболи. Так, от ще такий момент, що тут, можливо, слід було проговорити. Ось чому тут парабола? Значить, це парабола зі зміщенням, да? Тому що це одна друга, можна що зробити? Двійку винести і буде 2z плюс 1 четверта. Тобто це буде парабола зі зміщенням на 1 четверту, виходить вліво. Так, ну, сподіваюся, тут питань немає, можна переходити далі. Так. Так, все, рухаємось далі. Наша задача 3.2. Визначити тип поверхні в залежності від параметра лямбда. Наша, дивіться, знову ж таки, ось тут історично завжди так було, що я в аудиторії розв'язував лише оцей другий стовпчик. А перший, третій стовпчик – це виносилось на домашнє завдання. І, зокрема, ось задачі подібного типу були б на самостійній роботі. Так, значить, що тут? Визначити тип поверхні в залежності від параметра лямбда. Тобто ось у нас ідуть, знову ж таки, я відповідь написав без відповіді і з відповідями. Ну, ми можемо тут продивитися, значить, що якщо, так, секундочку включаю, значить, якщо у нас лямбда менше нуля, значить, ось тут буде, вочевидь, однопорожнинний гіперболоїд. Так, чекайте. Правильно кажу чи неправильно? У вас є підказка знизу, дивіться. Та підказка у мене, то може внизу і є, але ну, зараз чекайте. Забувся. Да, гіперболоїд, все точно. Однопорожнинний гіперболоїд. Сам забувся вже назви цих. Ну, нічого, зараз все пригадаємо. Значить, це у нас однопорожнинний гіперболоїд. Да, чому? Тому що у нас один знак мінуса з'являється. Якщо ми беремо, так, якщо лямбда дорівнює нулю, то це ми отримуємо що? Це буде круговий циліндр, да, тому що цього у нас не буде доданку. Х зникне, а це буде рівняння циліндра. Значить, це у нас буде круговий циліндр. Так, і якщо лямбда буде більше за нуль, то це у нас буде, вочевидь, еліпсоїд. Причому це буде еліпсоїд обертання. Да, тому що у нас два однакових коефіцієнти біля Y і Z. Так, з цього приводу є питання? Ні, немає. Немає. Так, чи давайте по економії часу і розміру файлів, хто буде дивитися, чи є потреба ще тут дивитися, чи можна одразу перейти до відповіді? Переходимо, так. Підставляємо, дивимося і зрозуміло все. Давайте подивимося відповіді. Наші ще відповіді ось вони. Значить, тут у нас однопорожнинний гіперболоїд, круговий циліндр, еліпсоїд обертання. Значить, тут чому буде однопорожнинний гіперболоїд? Тому що лямбда менше за нуль, у вас буде три знака мінус, але ми можемо помножити на мінус один і отримаємо один знак мінуса, тому це буде однопорожнинний гіперболоїд. Значить, якщо лямбда дорівнює нулю, це, вочевидь, рівняння буде кругового конуса. Знову ж таки, чому круговий? Тому що коефіцієнти біля Y і біля Z однакові. І якщо лямбда більше за нуль, то це у нас буде двопорожнинний гіперболоїд. Знову ж таки, треба буде помножити на мінус одиницю, щоб знак мінуса був біля X квадрат і біля лямбда. І тоді буде більш очевидно, що це двопорожнинний гіперболоїд. Значить, тут у нас маємо, значить, якщо лямбда менше за нуль, це гіперболічний параболоїд. Якщо лямбда дорівнює нулю, то це буде параболічний циліндр, тому що у вас зникає
ось лямбда х квадрат, і залишається просто рівняння на площині OYZ, а це визначає циліндр. Да? І якщо лямбда буде більше за 0, це буде еліптичний параболоїд. Так, і тут у нас виходить, що, значить, якщо лямбда менше за 0, це гіперболічний циліндр, так само, як і якщо лямбда більше за 0, це буде гіперболічний циліндр, але вони будуть спряжені. Тому що в цьому випадку тут буде мінус, а в цьому випадку тут буде плюс. Ну, зрозуміло, чи мінус х, чи мінус y, понятно. Да, і, значить, якщо лямбда дорівнює нулю, то це буде пара площин, що перетинаються. Да? Тому що х квадрат мінус y квадрат дорівнює нулю, воно розкладається в добуток двох множників, кожен з яких може дорівнювати нулю. І визначає, кожен з множників буде визначати площину. Так, з цього приводу питання є. Тобто х квадрат буде дорівнювати y квадрат. Вибачте, ще раз не почув. Х квадрат буде дорівнювати y квадрат. Пара площин. Так. Все, можна далі, да? Наша чи наступна задача 3.3. Скласти рівняння, визначити тип поверхні, яка утворилася при обертанні гіперболи х квадрат мінус y квадрат дорівнює одиниці навколо вісі ОХ і навколо вісі ОІх. Наше це знову ж таки задача на знання, ну, елементарне знання теорії про поверхні обертання. Наше, в принципі, я можу просто давати. Зробимо таким чином. Я просто нагадаю, що як вона виглядає, от поверхнє обертання. Так, ось у нас є теорема рівняння поверхнього обертання. Значить, якщо ми маємо рівняння кривої площині OX і, вибачте, площині OYZ, так? І обертаємо навколо осі OZ, то ми маємо ось таке рівняння поверхнього обертання. Тобто, ну от, це та теорія, яку ми маємо пам'ятати, розуміти, і переходимо сюди. Значить, наша гіпербола задається ось такою формулою, де f від xy – це x квадрат мінус y квадрат мінус одиниці. Чому? Тому що у нас за теорією має бути f від xy має дорівнювати нулю. Да? Значить, цю одиничку ми просто переносимо в ліву частину. Угу. Тепер далі. І знову ж таки, якщо у нас вісь обертання ox, то змінна, яка відповідає x, залишається, а змінна y замінюється на плюс-мінус корінь квадратний із цієї змінної плюс квадрат змінної от z. Да. Значить, підставляємо ось наше рівняння, дивимось, да, підставили і отримали ось таке. Да. Значить, так само за теорією прирівнюємо до нуля і маємо двопорожнинний гіперболоїд. Тобто у вас два знаки мінуса, це означає, що там буде дві порожнини. І якщо ми обертаємо навколо осі y, то y залишається на місці, а x відповідно замінюється на плюс-мінус корінь квадратний z квадрат плюс z квадрат. Так само підставляємо, переносимо і маємо, що це однопорожнинний гіперболоїд. Ну і тепер насправді цікаво подивитися, як це виглядає у вигляді малюнка. Так, єдине, що не знаю, давайте ось тут, мабуть, намалюю. Я думаю, все буде зрозуміло. Значить, ось у нас координатна площина. Так, значить... Вибачте, ми гіперболу задали системою, де z дорівнює нулю. Тобто да. У нас тут однопорожнений гіперболоїд, тут же z дорівнює нулю, тому і від так. X квадрат мінус y квадрат, так? Ну так. Да. Z дорівнює нулю. Тобто оце ми малюємо нашу стандартну площину, я ось тут напишу, x, y і z дивиться на нас. Але оскільки у нас z дорівнює нулю, то це і буде просто оця наша звичайна площина двовимірна.
Так, тепер малюємо нашу гіперболу, значить, у нас там А і Б дорівнюють по одиничці, тобто воно виглядає приблизно ось тут квадратик ми маємо намалювати. Значить, оце у нас ідуть асимптоти. Оце у нас ідуть асимптоти. Давайте зміню колір. Оце у нас іде сама гіпербола, да. І точно так же ж, вибачайте, ну, малюю як ні. От. Так от дивіться, якщо перший варіант ми обертаємо навколо осі х-ів, ну, можна собі уявити, то це ми отримуємо навколо осі х-ів, якщо ми обертаємо ось вісь х-ів, то це ми отримуємо ось цю двопорожнинну гіперболоїд, да. Ось, оце у нас, якщо ми обертаємо навколо осі х. Якщо ж ми обертаємо навколо осі ігреків, то це виглядає яким чином? Це виглядає ось так, да? Угу. Ось так воно виглядає, якщо ми обертаємо навколо осі ігреків. Ну, от, що дійсно підтверджується, що це ми отримали однопорожнинний гіперболоїд. Зрозуміло. Так, то це зрозуміло, да, можна очищувати, правильно? Так, наступна задача тоді. 3-4. Скласти рівняння прямолінійних твірних поверхній. Значить, це у нас гіперболічний параболоїд, правильно? Правильно. Да. Значить, який проходить через точку М. Значить, гіперболічний параболоїд – це у нас лінійчаста поверхня, да? Тобто вона складається з ліній. Значить, у нас ще лінійчасті поверхні – це будуть які? Ще однопорожнинний гіперболоїд. Ось це буде лінійчаста поверхня також. А двопорожнений гіперболоїд лінійчастою поверхньою не буде. Ну, конус ще буде лінійчаста поверхня і циліндри за означенням. Лінійчасті поверхні, але з таких, скажімо, нетривіальних, от що це у нас оця поверхня, гіперболічний параболоїд, вона виглядає як сідло, да? Да. Оце ж вона і є. І от треба скласти рівняння прямолінійних твірних поверхні, які проходять через точку М з координатами 1, 3, мінус 1. Так, ну, до речі, перше, мабуть, що треба було зробити, ось тут, давайте, я там не робив, але тут ми можемо зробити, переконаємо, що дійсно точка М належить до цієї поверхні, да? Значить, 4 помножити на 1 в квадраті, мінус 1 у квадраті має дорівнювати 3. Значить, тут маємо 4 мінус 1, дійсно 3 дорівнює 3. Отже, точка М з координатами 1, 3, мінус 1 дійсно лежить на оцій поверхні. Належить, так. Да. Тобто тут питань нема, умова задачі є коректною. Так. Так, ну і тепер повертаємо, значить, самі оці твірні, вони будуються яким чином? Ми маємо розклад на множники лівої і правої частини. Да? От якщо наше рівняння 4х квадрат мінус z квадрат дорівнює y, ми розкладаємо на множники. Значить, зліва це у нас просто різниця квадратів. А справа настоїть 1 y, значить, ми його розкладаємо тривіальний добуток одиниці помножити на y. І тепер ми маємо дві прямі. Тобто у нас має бути оцей, ну, перший випадок, оцей множник відповідає оцьому множнику, перший множник першому, а другий другому. Це перший випадок.
Є другий випадок, у нас перший множник відповідає другому множнику, а другий множник відповідає першому. І ще на додаток до всього цього ми вводимо коефіцієнти пропорційності. Тобто ми розкладаємо, ми прирівнюємо, але дивіться, лямбда. Тобто якщо ми перемножимо, от, наприклад, оце два рівняння, то ми отримуємо який вираз? Ми отримуємо, зараз, секундочку, ми отримуємо, якщо перемножимо перше рівняння і друге рівняння системи, ми отримуємо лямбда ню помножити на 2х мінус z на 2x плюс z дорівнює лямбда мю і на y. Правильно? Да. Значить, оці лямбда і мю, вони потрібні для чого? Для того, що ми вважаємо ці множники, перший множник лівої частини пропорційний першому множнику правої частини, але коефіцієнт пропорційності нам невідомий. Ми оце маємо його встановити. От. Так от, вводяться оці коефіцієнти лямбда і мю. Ну, можна було б ввести один коефіцієнт, ну, краще вводити два, ну, як мені, ну, як на мене. Так. Це можна... На чому краще два? А, краще два, тому що може бути випадок, що якийсь або лямбда, або мю, наприклад, дорівнює нулю. Mm-hmm. Якщо вводити один коефіцієнт, то у вас буде ділення на нуль. Ну, можливий, як варіант. Mm-hmm. А тоді залишиться ще один. Так. Тобто, от якщо ми вводимо, у нас може бути, наприклад, лямбда дорівнює нулю. Дивіться, якби ми вводили один коефіцієнт, то це рівняння приписалось би ось, давайте так, лямбда будемо ділити на мю. Да? І ось у нас, mm-hmm. якщо ми вводимо k дорівнює лямбда поділити на мю, то рівняння прямої L1 приписалося б як? K помножити на 2x мінус z дорівнює чому там одиниці і 2x плюс z дорівнює k на y. Да, так от насправді ми от k у нас може дорівнювати нулю. А тобто лямбда дорівнює нулю, а коли мю дорівнює нулю, ми цей випадок ну, фактично втрачаємо. Тому не може такого бути, нам. Да. Тобто у нас тоді має бути, якщо мю дорівнює нулю, то у нас виходить нескінченність. Ну, от з цих міркувань краще брати два коефіцієнти лямбда і мю. Так, це зрозуміло. Так, так. Да, ну і взагалі краще, взагалі завжди краще брати два. Так, да, тут краще брати два коефіцієнти, ми в будь-якому випадку зможемо знайти їх відношення, і тоді все буде добре. Ну от як ми і виходимо. Значить, ось ми взяли L1, да, перший до першого множника, другий з другим. І тепер точка M належить до цієї прямої L1. Значить, вона задовольняє кожне рівняння з цієї системи. От якщо ми підставляємо, наприклад, m x дорівнює одиниці, z дорівнює мінус одиниці сюди, угу. то ми якраз отримаємо, якщо так, z одини, x одиниця це буде двійка, z мінус одиниця це буде ще плюс один, тобто ми якраз отримаємо 3 лямбда дорівнює мю. Так само, якщо ми підставимо координати точки m у друге рівняння, буде те ж саме. Значить, буде що у нас? 2 мінус 1, це буде 1. Тобто 1 мю буде дорівнювати 3 лямбда. Тобто 3 лямбда дорівнює мю. А тобто мю, мю відноситься до лямбда як 3, так? Виходить, да. Так, мю відноситься до лямбда як 3. Тепер ми що можемо зробити? Ось сюди, наприклад, замість мю. І сюди замість мю підставляємо 3 лямбда, на лямбда скорочуємо. От. І от переносимо і отримуємо ці дві рівняння.
два рівняння площини і пряма L як перетин цих площин. Так. Ну, оскільки у нас, знову ж таки, за умови задачі не сказано там подати в якому-небудь вигляді, там, наприклад, канонічному чи ще якомусь, то ми залишаємо це в загальному вигляді. Угу. І другий випадок, значить, першому множнику відповідає другий множник, а другому множнику відповідає перший. Все те ж саме. Підставляємо координати точки, ми тут отримуємо, що лямбда дорівнює мю. Угу. І знову ж таки отримуємо. Ще одну. Так. Угу. Зрозуміло. І ну, для тих, хто бажає, можете перевірити, що ці дві прямі L1 і L2, вони перетинаються ось по цій точці. Фантастика. Так. Да. Зрозуміло, так. Да. Ставити все зрозуміло, да. Так, все, можна рухатись далі? Да. Так. Рухаємось далі. Значить, скласти рівняння циліндра, який проєктує коло на площини OXY, OXZ, OYZ і на площину π 2Х мінус Y плюс Z мінус 10. Так. Так. Значить, ну, по-перше, давайте з'ясовувати. Значить, перше рівняння цієї системи – це, вочевидь, є сфера. З центром в точці, який 0, мінус 2, 1 і радіусом 5. Ось про що ми тут зафіксували. Наше друге рівняння системи – це, вочевидь, також є рівняння сфери. З центром початку координат і радіусом 4. Тут все зрозуміло. І, значить, тут можна вже зробити перший малюночок до цих речей, щоб розуміти. Тобто воно виглядає приблизно ось таким чином. Ось одна з... Ай-яй-яй-яй, вибачте. Спіраль. Ось одна сфера, да. Ось там проходить десь друга сфера. І ось вони перетинаються по цьому колу. Тобто тут от така сферка, да? Тут така сферка, їх там центри. І ось вони перетинаються по колу. Ну, очевидно, що сфери перетинаються по колу. Вибачайте, малюнки от такі трошки від руки. І це, ну... Я цей малюнок почищу. Так, тепер далі. Тепер далі. Це ми знайшли центр і радіус. Тепер ми стверджуємо, що ці сфери дійсно перетинаються. Значить, як це можна зобразити? Ну, така задача була у нас в першому семестрі, подібні задачі. Ось ваш центр С1, ось ваш центр С2, ось він дорівнює, да, і ось у вас радіус там R1,4 і R1,5. Ну, вибачте, не в масштабі, але воно приблизно виглядає ось так, да? Значить, це радіус R1 і оце радіус R2. Так, значить, і вони дійсно перетинаються ось по цих точках. Чому? Тому що у вас виконуються нерівності трикутників. С1, С2 не строго менше, ніж сума радіусів. Да? Значить, радіус 1 строго менше, ніж С1, С2 плюс другий радіус і відносно R2. Тобто це не тривіальний трикутник, а це означає, що наші сфери дійсно перетинаються по колу. Оце коло, якщо ви оцю точку будете обертати навколо цієї осі С1, С2, то нам буде виглядати оце коло ось так.
Так, все зрозуміло? Так, так, так. Всім розібралися. Так, тепер далі. Значить, вони дійсно перетинаються по колу, і оце коло ми одразу запишемо в тій формі, яка для нас зручна. Тобто ми розкриємо ось тут дужки в першому рівнянні, піднімемо від нього друге рівняння, і це отримається ось таке рівняння. Я навіть спеціально тут ще не ділив на 2, тобто ви отримаєте точнісінько ось таке, я на 2 не ділив. Я буду ділити трошки пізніше. А оце рівняння, яке було друге, ми його запишемо на першому місці. Так, і тепер, значить, знову ж таки, за теорією, для того, щоб побудувати циліндр, нам достатньо циліндр, який проєктує оце коло на площину OXY, нам достатньо виключити змінну Z ось з цього рівняння 1. Оце буде рівняння циліндра, яке проєктує оце коло на площину OXY. Да? Значить, ось у нас рівняння гамма. Микола Олексійович, я вибачаюсь, я не зрозуміла, як ми отримали ці два рівняння. Ще раз, будь ласка. Ще раз, значить, ми розкрили ось тут квадрати, дужки розкрили. Так, так, так. Підняли ось це рівняння. Тобто позбулися тут від квадратів. Це. Зрозуміло, так. Да. Далі, да. От, і ми отримали ось це рівняння. Все а зрозуміло. Друге рівняння стало першим. Далі, да. Так, і тепер, значить, ми можемо звідси знайти Z. Z, вочевидь, дорівнює 2Y мінус 2, так? Да? Так. Виставляємо ось сюди замість Z. Розкриваємо дужки і отримали ось рівняння циліндра, який проєктує наше коло. Тобто картинка ось цього виглядає приблизно таким чином. Значить, ось наша координатна площина, ось X, Y, Z. Значить, ось у нас йде якимось чином коло. А ось виглядає оцей циліндр. Ми його проєктуємо. Да? Значить, тут от буде ще ось так от. І щоб там було все. Ось так виглядає оце наше коло гамма. Ось воно коло гамма. Ось воно. Оце виділено це рівняння оцього циліндра, ось твірні якого ми бачимо. Так, Оксана Валентинівна, ви з нами? Я кажу, просто я виключила чогось звук. Нам треба знайти. Не почув, не чутно. Оксана Валентинівна, вас не чутно. Микола Олексійович. Да, о, вже з'явилися. То, мабуть, ні, щось я зі зв'язку. Так, може щось погано. Так. Є кажіть питання? Далі, я слухаю. Все, я питань слухаю. Немає, тут все зрозуміло, так? Да? Ні, мені питання, нам потрібно знайти проєкцію цього кола, так?
Ні, нам треба знайти циліндр, який циліндр, який проєктує. Я просто не пам'ятаю. Умова така: знайти рівняння циліндра, який проєктує це коло на площину О, YZ. О, так от. OXY. Ну, перша площина OXY. От, яке є наслідком, яке є рівнянням циліндра, що проєктує коло гамма на площину OXY. Ну і по суті, оце ж рівняння, воно ж буде рівнянням проекції, тільки треба ще додати ось тут z дорівнює нулю. Якщо треба буде знайти проекцію цього кола на площину O, X, Y, то це буде воно. Дописуємо ще z дорівнює нулю і отримали проекцію. Без z дорівнює нулю це буде рівняння циліндра. Тому що z нічим не обмежено, значить воно може бути будь-яким. Так, все? Малюнки можна так, зрозуміло. Видаляти. Я тут. Да, я все чую. Ви мене чуєте? Ні, чую. Так, і що нам ще треба тут з'ясувати, як виявиться пізніше, нам треба з'ясувати обмеження, які накладаються на змінну Y. Обмеження, які накладаються на змінну Y. Значить, ми можемо це рівняння переписати в канонічному вигляді, в такому канонічному вигляді. Да? Значить, звідси видно, що воно визначає еліпс, тобто проекція на площину OXY, це буде якраз еліпс. З центром в точці 0,4 і півосями, ось цими півосями. І виходячи звідси, ми можемо знайти обмеження на Y. Обмеження на Y будуть ось такі. Ну, тому що у нас ми можемо оце прийняти рівне нулю, а тут поставити знак менше дорівнює. Угу. От, і ми маємо такі обмеження. Але це ми використаємо у пункті С. Так, можна рухатись далі. Так, Оксана Антонівна, можна рухатись далі? Так, можна, але якщо у вас воно записалось, то добре. Що записалось? Ну, відео у мене записалось, да, я ж сам кажу, я ж саме записую. Так, все можна, рухаюсь далі. В пункті Б. Значить, проекція на площину OXZ. Значить, таким же самим чином, таких же самих міркувань ми отримуємо ось це рівняння. Це буде рівняння циліндра, який проєктує на площину OXZ. Значить, і так само ми отримуємо обмеження на Z з тих же самих міркувань. Тобто це все можна проробити і отримати такі ж обмеження на змінну Z. Зрозуміло. І тепер, значить, дивіться, аналогічно для проекції на площину OYZ ми маємо виключити X. А виключення X це є просто не що інше, як друге рівняння оцієї системи. Ось бачите, це воно і є. Тобто, насправді, X ми виключили вже в самій системі. А що являє собою це рівняння? Це рівняння являє собою по факту площину. Тобто, воно виглядає на малюнку, воно виглядає на малюнку ось таким чином. YZ, YZ. Значить, от воно виглядає на малюнку ось таким чином. Значить, ось наше X, Y, Z. І воно виглядає на малюнку проекція. Це буде, тобто коло воно виглядає ось таким чином. А на площину OYZ воно проєктується як відрізок.
Тому що от якщо ми шукаємо проекцію ось цього кола, то це виходить просто відрізок. І оці обмеження, які у нас були на Y, Z, вони ж залишаються. Тобто Z не може вийти за межі, ось наша межа для Z. Ось воно, ось тут у нас буде мінус 2 корня з 76 поділити на 5, а тут буде відповідно мінус 2 плюс 2 корня з 76 поділити на 5. І ось у нас обмеження на Y. Так, ну я вже там не бачу і не пам'ятаю. А що тут у нас лежить наш Y? Це те, що ми знайшли з пунктів А і Б. Тобто у нас виходить, що наше коло, воно, так би мовити, стоїть ребром на площині ОYZ. Угу. От. Зрозуміло, так. Да. Так, можна начищувати малюнок? Так, да, так, да, так. Да. От, значить, ми маємо ось таку площину, і для неї ще треба застосувати оці обмеження формулу 2 і формулу 3. Тобто для Y і Z оці обмеження. Ну, знову ж таки, для перевірки легко бачити, що якщо, наприклад, Y задовольняє ці обмеження, то автоматом Z буде задовольняти ці обмеження. Тобто все ми зробили правильно. Там нема ніяких... Несподіванок. Да. Так, можна рухатись далі? Так, да, да, поїхали далі. Так, і тепер залишається задача D. Значить, знайти проекцію цього кола на площину, не координатну площину, а просто якась абстрактна у нас площина. Значить, і знову ж таки, який тут можна зробити малюнок, скажімо так, настановчий, який настановчий малюнок тут можна зробити, щоб було зрозуміло. Настановчий малюнок можна зробити, воно виглядає приблизно ось так. Значить, ось наша площина P. Ось наша площина P, так? Ось тут якимось чином, давайте я, можливо, зміню колір, ось тут якимось чином у нас саме наше коло гамма, так? І ще раз зміню колір, і оце наші так, зараз СССР. Проекція. Да, наша проекція, зараз я її намалюю тут синім кольором. Ну от, вибачайте, воно буде приблизно ось так. І зеленим, значить, ось тут буде сюди, це буде сюди, і тут, наприклад, буде ось сюди, да? І тут, наприклад, буде ось сюди, так? Да? І оце те, що зелене, оце зелене, це буде наш циліндр, ой, не пам'ятаю, як його назвав, чи не як не називав, циліндр... Як його назвати? Це, здається. Не пам'ятаю, а ну, зараз, секундочку, я півсекундочки, зараз я можу зробити... А, ні, я його ніяк не називав. Ну, в принципі, можемо назвати циліндр С. Так? Значить, це наш циліндр С зеленим, який ми маємо побудувати. Так? Тобто циліндр, який проєктує коло гамма на площину Пі. А от синеньке, оце, це наша проєкція гамма Пі. Так, оцей синенький. Це буде наша проєкція коло. На... Так, і що ще? І ще у нас є, значить, оцей вектор нормалі, про який зараз буде йти мова. Давайте його намалюю червоненьким. Значить, це вектор нормалі N до площини P. Ось він у нас, ось він. Оце вектор нормалі n до площини π.
Ну і за означенням, дивіться, що у нас виходить. Ми маємо, давайте я проведу цю пряму, ми маємо що зробити? Взяти довільну точку М0, оце прям твірна L. Беремо довільну точку, ось вона, М0 на гамма. Так? Угу. І проводимо через точку М0 пряму L, яка паралельна до вектора N. Угу. Ось те, що у нас... Через неї проводимо пряму, яка паралельна до вектора. Так, зрозуміло, далі. Вектор N є напрямним для прямої L. Так. Да. І змінюючи цю точку М0, ми можемо, ну, вона має пробігти по цьому колу гамма, і тоді ми отримаємо наші оці всі прямі L, будемо створювати рівняння циліндра. Угу. А тепер дивіться, значить, нас цікавить точка, тобто нам треба описати довільну точку, ось я беру на твірній точка М, ось вона, на твірній L. Оці довільні оці точки, це і буде наше коло. Циліндр. А, циліндр. Всі точки на усіх прямих L, вони будуть утворювати циліндр. Так. Значить, я малюнок тоді поки видаляти не буду. Зараз, секундочку, я приберу тільки... Значить, дивіться. Що ми маємо? Значить, ми беремо пряму L, ось, і проводимо її через точку М0 паралельно до вектора N. Паралельно до вектора N, це означає, що оце 2 мінус 1, 1. От, ми беремо пряму L у параметричному вигляді. Це зрозуміло, да? Оце рівняння прямої L. Угу. Та, яка зеленинка. Тепер далі. І вона ж проходить через точку М0. От яка у нас ось наша точка М0. Помаранчу. З іншого боку, або крім того, точка М0 належить до кривої гамма. Тобто точка М0 задовольняє оцю систему, яка визначає криву гамма. Mm-hmm. І насправді у нас що, і цю систему об'єднують x0, y0, z0. А ще у нас є зайва змінна t, оцей параметр. Так от ми складаємо систему з прямої L із цієї умови, ось ця система. Виключаємо з цієї системи x0, y0, z0, t. І отримуємо рівняння циліндричної поверхні. Яким чином? Ну, спочатку ми, по-перше... Микола Олексійович, я вибачаюся. Ну, вас погано чутно. Ви мене чуєте? Я вас чую, ну, я сподіваюся, оскільки запис іде у мене, то, от бачите, добре, що я вирішив записувати. Мене, сподіваюся, чутно, тому що, ну, з записів вона буде. Запис має бути. Кажу, що ми складаємо систему, оці дві системи ми об'єднуємо в одну, ось цю систему і оцю систему. Почули? Оксана Валентинівна, мене чутно? Оксана Валентинівна. Угу. Так, і от ми виключаємо так. Ці чотири змінних, х0, у0, з0, т,
з цієї великої вже системи. Значить, спочатку ми, наприклад, оце робимо той крок, який робили перед цим, тобто виключаємо, ось тут розкриваємо дужки, міняємо місцями, отримуємо ось це. Да? Тепер ми виключаємо з перших трьох рівнянь x0, y0, z0, підставляємо в ці два рівняння, отримуємо з другого рівняння t, отримуємо те з другого рівняння, і підставляємо його в перше рівняння, і оце рівняння наслідок, там, де ми виключили х нульове, у нульове, z нульове і t, це буде нашим шуканим циліндром. Або після того, як ви розкриєте дужки, це буде ось це рівняння. Після того, як розкриєте дужки, це буде ось це рівняння. Якщо раптово хтось буде повторювати мої кроки, ну і раптово там десь помилка, то пишіть мені, я буду виправляти. Тобто ви не впевнені? Ні, я майже впевнений, але все одно, знаєте, воно... Це наче що похоже. Це в цьому житті буває. Ну, за певні бали, так, якщо знайдемо. Ну, якщо знайдемо, то да. Так, є питання з цього приводу? Ні, нема. Нема. Так, да. Я тоді, значить, очищую так, да. Цей малюночок. Угу. Так, і рухаємось далі. Значить, наступна задача. Вкласти рівняння конуса з вершиною початку координат, терні якого є дотичними до сфери. Значить, ну, я попереджаю вже всіх одразу, що вже далі йдуть оці, скільки їх йдуть, три задачі. При очному навчанні я їх вже не розв'язував, на це не було часу. Ну, якщо буде питання, то вам на консультації зададуть. Да, так, мені на консультації зададуть, я просто дивлюся, що ми вже, ну, працюємо вже годину з Оксаною Валентинівною, ну, запис може менше, але просто все одно ми працюємо годину. І до чого? До того, що, скажімо так, воно все розписано, я тільки коментую, вже, ну там скільки, ну хвилин 50 точно ми розв'язуємо ці задачі, говоримо. Давайте, тобто, якщо все робити, то там дійсно воно виходить набагато більше часу, на це витрачається. І так, значить, скласти рівняння конуса з вершиною початку координат, вірні якого є дотичними до сфери. Ну, мабуть, що тут слід сказати? Значить, тут, мабуть, знову ж таки, краще за все розпочати з малюнку. Значить, і малюнок виглядає приблизно таким чином. Значить, ось наша сфера. Ось наша сфера, ось вона проходить якось таким чином, да, ось її центр. А ось наша вершина конуса, в нашому випадку початок координат, і ось йдуть дотичні. Да, одна дотична, друга дотична, і ось третя дотична, я приведу ось тут. Да? І ось оце у нас буде, скажімо так, та частина, яку от по колу цей конус дотикає. Ще одна. Що? Коло. Так, це буде коло. Так от, дивіться, яка тут ідея, як шукати цей конус. Якби це у нас було задача, якби у нас була задана оця крива, оця, що я її намалював, ось вона, можу зараз її червоненьким ще підмалювати, ось якби оця була крива, ось бачите, оця червоненька, що ось вона, це коло, якби у нас було відомо рівняння цього кола, то ми б робили цю задачу так, як ми робили в попередньому прикладі 3-5. Тобто ми брали би твірну оцю L, брали би твірну L, так, зараз
брали би оцю твірну ель, да, ось я її можу ще раз зелененьким навести. Брали би оцю твірну ель, брали би точку М нульове на ній, брали би біжучу точку М на ній. І складали би, як попередньому, тільки у нас всі прямі проходили б не паралельно якомусь вектору, а вони проходили б через оцю вершину конуса О. Тобто ми б складали б усі прямі, якби у нас було рівняння оцієї кривої червоненької гамма. Якби у нас було рівняння оцієї кривої гамма, то ми б робили так, як робили попередню задачу. Але у нас цього немає. Значить, тут, знову ж таки, слід творчо попрацювати і пригадати перший семестр. Нагадую, значить, в першому семестрі дотична – це до кривої другого порядку. Це з точки зору алгебри – це пряма, яка має дві спільні точки з кривою другого порядку, і ці дві спільні точки збігаються. Тобто це два розв'язки, але вони два однакові. Оце та ідея, яку ми маємо тут використати. Значить, дивіться, я малюнок поки залишаю. Він у нас буде тут бігати по екрану, ось так. А як ми розглядаємо цю задачу? Ну, по-перше, знову ж таки, сфера має координати центра точку С, радіус сфери 4, відстань від точки С до початку координат, значить ось у нас, зараз, секунду, оця зелененька, ще, не зелененька, синенька, от це у нас точка С, ось у нас центр, точка С, да? Оце та точка С, про яку йдеться мова. Так от, відрізок оце має довжину корінь квадратний з 26, це, вочевидь, більше, ніж радіус 4 сфери. Mm-hmm. Тобто точка О знаходиться поза сферою, тобто усі дотичні можна провести. Тут це все є зрозуміло. Так? Так. Так, так. І тепер, значить, шукаємо рівняння дотичної L у вигляді такої прямої, що проходить через точку О. Якщо проходить через точку О, то наше X нульове, Y нульове, Z нульове, вони дорівнюють нулю. Тому що в точці О вони якраз дорівнюють нулю. Але оці M, N і P, вони для нас є невідомими. Тобто для кожної точки М нульове вони будуть свої. Оці М, Н і П. Для кожної конкретної точки М нульове вони будуть свої. Але, знову ж таки, значить, дивіться, що у нас виходить? Пряма L має дотикатися до сфери. От я можу ще зробити тут один малюночок, щоб чітко побачити. Щас. От дивіться, якщо у вас сфера, ось сфера, так, ну чекайте, я трошки перемалюю, щоб. От якщо сфера, ось вона, сфера йде так, там собі якось, ось центр сфери, да? То як ми собі уявляємо пряму, яка проходить через сферу? Да? Значить, дивіться, ось у нас пряма прийшла сюди, ось вона проколола сферу, пішла, ось тут проколола в другий раз і вийшла. Угу. Правильно? І оці точки, ми їх можемо позначити, точка, наприклад, А і точка Б. А для того, щоб це була дотична, оці точки А і точка Б, вони мають бути якими? Вони мають збігатися. Тобто ми оцю пряму маємо точки А і Б, так би мовити, порухати назустріч одна одній. І ось вони... Ой-ой-ой-ой, так щось у мене не те... І ось вони зустрінуться, о, щас, вибачте,
І ось вони зустрінуться ось тут, да? Ось вони злились, коли ми точки А і Б рухаємо, ну, тобто пряму червоненьку цю рухаємо паралельно самій собі, поки оці точки А і Б не зільються в одну. Ось у вас одна точка АБ, да? Ось вона АБ. Вони злились в одну. Зрозуміло? Оксана Валентинівна, мене чутно? Угу. Так, зрозуміло все, тобто як оце дотично? Тобто ці дві точки А і Б, вони зливаються в одну точку АБ, от яка помаранчева. Угу. От. Тепер про значить, малюночок цей залишаємо і рухаємось далі. Значить, пряма L дотикається до сфери S в точці M нульове. Що це означає? Це означає, що точка М нульове з координатами Х нульове, Y нульове, Z нульове задовольняє рівняння дотичної. Ну, цієї прямої L. Правильно? Да. З одного боку. З іншого боку, точка М нульове належить до сфери S. Правильно? Точка М нульове належить до сфери S. І тепер, що означає, що пряма L є дотичною до S? Це означає, що ці дві умови, тобто оця умова і оця умова, тобто вони утворюють одну тобто систему. Тобто у них одна спільна точка, так. Так, да, що ця система має два розв'язки, які збігаються. Що вона має два розв'язки, які збігаються. Значить, ми розв'язуємо цю систему, тобто ми її складаємо ось, вона ця це система. Це можна знайти M, N і T. Да. Ми її складаємо, і це виходить квадратне відносно Т нульове рівняння. Для того, щоб квадратне рівняння мало єдиний розв'язок, точніше два розв'язки, які збігаються, необхідно, щоб його дискримінант. Ну, я шукаю як дискримінант на 4, тому що оцей коефіцієнт біля другого члена, він ділиться на 2. Так от, потрібно, щоб оцей дискримінант або дискримінант на 4 дорівнював нулю. Значить, я шукаю оцей дискримінант і прирівнюю його до нуля. А тепер, що мені треба зробити? А тепер я оці M, N і P виключаю, використовуючи оце рівняння 4, рівняння дотичне. Я звідси, mm-hmm. М це що таке? Це х поділити на Т. N це да. Y поділити на Т. І P це Z поділити на Т. Я його підставляю сюди, оце рівняння, і я отримую дріб з дробом. Але я можу все помножити на t квадрат. Чому? Тому що у мене значення t дорівнює нулю відповідає вершина о, конуса. Тобто я можу все помножити на t квадрат. Ну, тобто я знаю, що t дорівнює нулю – це конус, а коли t не дорівнює нулю, я можу на нього помножити. І отже, таким чином я отримую ось оце буде рівняння нашого конуса. Конуса. Чудово. Так, є питання з цього приводу? Ні, це зрозуміло. Малюнки можна витирати вже? Ну все, да. Гарні малюнки. Так, рухаємось далі. Задача 3.7. Ну, ця задача 3.7, вона там і в домашньому є, значить, ну, насправді її нема чого робити. Я думаю, що після цих задач вона здасться вам достатньо легкою. Значить, визначити, при яких значеннях лямбда площина перетинає поверхню, а це у нас, що таке, два знаки мінуси
значить, це двопорожнинний гіперболоїд. Правильно? Ну, два знаки мінуси. Ось. Оксана Валентинівна, ви мене чуєте? Да, іноді ви зникаєте, але я вважаю, що у вас, мабуть, записується. Може, ну так, у мене записується, я ж кажу, ну, що добре, мене... да. А що це у нас двопорожнинний гіперболоїд, тому що у нас два знаки мінуси. Так. Вот. І нам треба з'ясувати, по чому воно площина перетинає оцей двопорожнинний гіперболоїд. Як, при яких значеннях лямбда вона перетинає по еліпсу, при яких значеннях по гіперболі. Ну, знову ж таки, тут можна спробувати зробити малюнок. Двопорожнинний гіперболоїд виглядає приблизно ось таким чином. Значить, ось одна порожнина. І ось друга порожнина, так? Да? І воно перетинає при одних значеннях, воно перетинає по гіперболі, при інших воно перетинає по парам, по еліпсу. От при, давайте так, я намалюю, ось при такому значенні, ось у нас, давайте я візьму точку, наприклад, ось таку, да? Ось при цьому значенні, так, точку я намалюю зараз червоненьким. Ось при такому значенні площини воно перетинає по еліпсу. Ось червоненька точка, да? Оце у нас площина там якось рухається, да? А ось, наприклад, при такому значенні вона перетинає по гіперболі. Ось вона, ну, наприклад, якось вона проходить ось так. Вибачайте, воно трошки криво, але зміст залишається. Оце, тобто помаранчева вона перетинає по еліпсу, а зелена площина перетинає по гіперболі. Так, так. От. І нам треба з'ясувати, при яких лямбда це відбувається. Ну, знову ж таки, насправді все легко і просто. Якщо ми маємо ось тут площину, ми можемо на неї спроєктувати. Тобто, от якщо у нас тут зараз, давайте намалюю якусь площину зараз таким коричневатим. Да, ось, от якщо я маю ось тут площину, ось у мене йде площина. То проєктуючи, наприклад, на цю площину, я буду бачити або еліпс, або гіперболу. Коли я буду проєктувати ось у цьому напрямку. Угу. Я буду бачити, у мене буде, оце буде у мене гіпербола, ось вона буде гіпербола, якось таким чином. А помаранчева вона спроєктується як коло, ну, як еліпс. Якщо я буду проєктувати ось напрямку коричневого. Це зрозуміло, так? А це не помаранчева, я не знаю, який колір, вона йде перпендикулярно, тобто площині, да? Ой, паралельно площині? Що паралельно площині? Площину, як ви задали площину саму? Площина вона у нас як... задається ось за умови задачі пі, це х плюс лямбда з мінус 1 дорівнює нулю. Ні, коричнева площина – це та площина, яку ми зараз будемо задавати. Це в нашому випадку буде площина ОЙЗ. В нашому випадку це буде площина ОЙЗ. Давайте я напишу. Це наша площина ОЙЗ. От. В нашому випадку коричнева площина – це площина ОЙЗ. Малюнок схематичний, тобто він не точний, але схематичний, як воно ну, виглядає в схемі. Угу. І от тепер, значить, що ми робимо?
Значить, от та ідея, спроєктуємо криву пі в перетині з гамма, а пі в перетині з гамма, ну це зрозуміло, значить, пі – це наша площина, вона або помаранчева, або зелена, а гамма – це наш напишіть, блакитний. Напишіть, будь ласка, де там пі, де гамма, де воно все? Зараз напишу. Угу. Так, гамма – це наша оця гамма, так? А площина пі – це ось ця площина пі і зелененька. Це у нас площина пі. Тобто це вона в двох різних значеннях в залежності від лямбда. Так, от зрозуміло. От. І тепер, значить, ми нашу площину пів, точніше, нашу криву пів перетині з гамма, тобто її тут вже не видно. Тобто це те, що перетинається. Да? Значить, ось, якщо помаранчево це еліпс, значить, ми проєктуємо на цю площину OYZ. А що таке проєкція на OYZ? Це просто виключення змінної X з цієї системи. А якщо виключаю зміну X з цієї системи, я отримую що? Я отримую ось таке рівняння, а це рівняння є яке? Квадратне. Да? І в залежності від того, дивіться, який буде біля y квадрат у нас знак плюс, значить це лінійний член, він не впливає на, він на що впливає? Він впливає на зміщення. А на самому вигляд проекції впливає лише оце знак плюс, він додатній, а тут у нас може бути або додатній, або від'ємний, або рівний нулю. Якщо це додатній, то це ми отримуємо еліпс. Якщо лямбда квадрат мінус 1 додатній, то це буде еліпс. Якщо лямбда квадрат мінус 1 від'ємна, то це буде гіпербола. І виявляється, якщо лямбда квадрат мінус 1 дорівнює нулю, то це у нас буде парабола. Тобто там десь між еліпсом і гіперболою у нас ще заховалась парабола. Ну, начебто зверху там, так? Ну так, да, воно десь ось тут буде, ось тут. Ну, якщо лямбда у нас більше... А... Від мінус одиниці до одиниці, то парабола, да? Да. Ні, якщо лямбда або один, або мінус один, то парабола. А якщо від мінус одиниці до одиниці, це, бачите, круглі дужки. Ага. Це інтервал. Так, так, так. То це гіпербола. Це неперервно, ага. То це буде гіпербола. Угу. На малюнку це не побачиш взагалі. Ну, на малюнку, так, да, насправді його треба, ну, можливо, десь відчувати. Бо воно десь... мені здається, якщо на малюнку, то здається, там дві параболи, розумієте? Я навіть, ну, ладно, зрозуміло. Краще намалювати треба просто. Так. Ще є тут питання? Ні, нема. Нема. Можна видаляти малюнок, так? Так, так. Да. Та все начебто, так? Да? 3,8 вже ж ми півтора. Ого. Ні, це ще 3,8. Там є, знову ж таки, задача цікава. Я не знаю, ніде я її розв'язку такого не зустрічав в книжках. Я, правда, не дуже шукав, бо книжки там заставлені. Ну от задача така: скласти рівняння дотичної до еліпсоїда площини, яка проходить через точку М0, через точку М0 еліпсоїда. Тобто задача має розв'язок, вона має бути, скажімо так, розв'язуватись таким же самим чином, як ми шукали дотичну пряму до еліпса. От. Тільки це для еліпсоїда. І відповідь дійсно буде така ж сама. Тобто в книжках дається відповідь ось аналогічна ось вона, рівняння дотичної площини. Тобто, от, якщо ми візьмемо, приберемо цей третій доданок, то це буде просто дотична до еліпса, да, якщо на площині. А це до еліпсоїду. Значить, ну і тут ідея проста до неможливості. Знову ж таки, ми будемо проводити, ми візьмемо
Так, малюночок, пояснювальний малюночок. Значить, ми візьмемо ось наш еліпсоїд. Ось наша дотична площина. Ось наша якась дотична площина. Ось вона дотикається до еліпсоїда в цій точці. А ми робимо, зараз я ще домалюю, аж це наш еліпсоїд, ось він, ну, от якийсь еліпсоїд такий, от, да? Там от якось так побудовано. Угу. От наш еліпсоїд, а ми робимо переріз оцієї цієї конструкції ось площиною, трьома площинами, координатами. Я перетинаю його, ну ось, так, зараз як його намалювати, ось координатною площиною. Угу. І еліпсоїд теж, так. Так, да, і еліпсоїд теж, і от воно якось... Ось координатною площиною. І от вона, еліпсоїд перетинає, ну там по якомусь, ось ця точка, по площині, координатна площина, яка проходить через цю точку, от вона, еліпсоїд перетинає там також по якомусь, так, ні-ні-ні, зараз, трошки не так. А що вона, еліпсоїд перетинає по, ось нехай буде цьому блакитненькому. Угу. Еліпсоїд, да? Uh-huh. А площину вона буде перетинати по прямій. По прямій, да. І ось по прямій. Ось по цій прямій вона буде перетинати uh-huh. площину. Так от, ця пряма, вона буде дотичною до цього... Дотично до цього перетину, так, ясно. До цього кола. Uh-huh. А якщо я візьму не одну таку площину, а дві площини, то я отримаю дві прямі. Ці дві прямі будуть породжувати цю коричневу площину. Угу. От. Оце та ідея, яка є. Значить, і відповідно, значить, рівняння дотичного до еліпса в точці М нульове площини пі будемо шукати у вигляді. Рівняння дотичної площини. Рівняння дотичного до еліпса в точці М нульове площини пі. Будемо шукати у вигляді. Ось це рівняння пі. Воно йде під формула номер 5. Угу. Тепер далі. Враховуючи, що точка М нульове належить до кривої гамма, значить, ми можемо криву гамма переписати просто ось в такому вигляді. Угу. А тепер перетинаємо усю цю конструкцію площиною пі від пі з індексом х, це площина х дорівнює х нульове. Тобто площина, яка проходить через точку М нульове, ось через цю точку М нульове. І тоді у нас вона перетинає площину пі по прямій Lx, оця коричневенька пряма, що ми намалювали. А є дотично до кривої гамма х, це блакитне, що ми намалювали. Значить, знову ж таки, з умови, що система має два однакових розв'язки, дослідимо, коли це буде, при якому відношенні оцих B до C, виявляється, що це буде ось при цьому відношенні B до C. Формула 6. Тепер робимо ті ж самі, такі ж самі міркування, перетинаючи площиною π від Y та π від Z. І отримаємо ось ці дві формули. Відношення А до С і А до Б. А це може бути, наприклад, такі відношення дають ось такий набір значень. А, Б і С. Так. І підставляючи ці А, Б і С урівняння площини π, ось сюди у формулу 6, і враховуючи, що точка х нульове
y нульове z, ну, точка m нульове належить до кривої гамми, ми отримуємо рівняння дотичної площини. Тобто повна аналогія з дотичною прямою до еліпса на площині, до кривої. Так, ну і на цьому в мене все. Якщо є питання, задавайте. Та ні, нема. Якщо питань нема, то... Домашка там з зірочками є? Ну, зараз, з зірочками. Давайте, я вже малюнок можу видавити, правильно? Так, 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 зрозуміло, так. Давайте ще раз подивимося. На домашнього, так. Значить, ось у нас все йде. Що тут? Ну, тут треба попрацювати, скласти рівняння циліндра, скласти рівняння конуса, скласти. Ну, от перші дві задачі, вони йдуть такі більш складніші тут. Угу. Оця задача. Ну, тобто, тут є що поробити, є над чим подумати. Є що над чим попрацювати. Ми все зараз розглядали, я дивлюсь. Ну, так. Да. Майже а все. От ред з плюсиками бачу. Ні, ну, є з плюсиком це. Угу. Для тих, кому скучно. Ну, так. Да. Добре. Дякую вам великим. Так, ну все, давайте зараз півсекундочки ми вже завершимо. Все тоді. Угу. Ось наш цей. Я запис вимикаю, правильно? Так, все, до побачення, до нових зустрічей. Запис я вимикаю. Угу.